з вами Діана Суворова. Сьогоднішнє відео – це мої осінні фаворити, ціла косметичка з фаворитами. Сьогодні розкажу, чим почала в осені користуватися новим, що сподобалось, на що звернути увагу. Думаю, буде цікаво, корисно. І посилання на відео з літніми фаворитами я залишу в інфобоксі, і давайте почнемо. Я почну розказувати про свої фаворити, мабуть, з догляду за шкірою, бо дещо дуже сильно змінилось у моїй рутині зараз. Я додала до своєї рутини масаж шкребком гуаша майже кожен ранок. Було декілька виключень, коли я його не робила. Це була операційне відновлення, постопераційне, бо мені зробили операцію на нозі, витащили фіксатор, який тримав мої кістки, я зламала ногу у квітні, і зараз все добре, кістка зрослась, фіксатор виняли, все добре. І ось, коли була реабілітація, в мене зараз повітряна тривога у Києві. Таке зараз життя. Знімаю відео про косметику, і ось тривога. Зараз подивлюся, що там таке, і повернуся. Я зупинилась на тому, що розказувала про те, що з початку жовтня я почала робити майже кожен день масаж гуаша на обличчі. Результати вже видно після використання одразу. По-перше, це лімфодренажний масаж, який дуже класно прибирає набряки, які були вночі і зранку. Це видно 100%. До речі, якщо ви зайдете до мене в Інстаграм, в мене є закріплений такий кружечок, і там дуже видно різницю, бо я часто фоткаю до масажу і після масажу. І ще в мене є фотки з першого дня початку масажу і через місяць. І ось коли в Інстаграмі так робиш сторіс, то видно, як сходять напряки з очей, як за місяць розгладився в мене лоб, як підтягується обличчя, шкіра стає дуже пружною. Звісно, це треба робити постійно. І в мене такий челендж робити це, я собі хочу рік і подивитися, які будуть результати. Я використовую шкребок з рожевого кварцу. Мені він приємний. Рожевий кварц в цьому плані якийсь більш приємний, це для мене. Люблю його використовувати. В мене від українського бренду Mermaid. Він недорогий, посилання буде в інфобоксі, заходьте. Цей масаж можна робити на олійки, на гідрофільній олії, якщо ви змиваєте макіяж, на сироватках, на кремах, на щось такому дуже скользкому. Я більш люблю використовувати олійки. Зараз покажу, які в мене є, які я люблю і які я використовую для масажу. По-перше, це олія 100% сквалану. Це сквалан рослинного походження. Ця олійка дуже класно підходить для масажу, вона зволожує сквалан, дуже класно впливає на шкіру, вона зволожена, вона пружня, коротше, вона антіоксидантна. Це просто супер. Її можна змивати після масажу, а можна залишати так. Ця олійка зовсім недорога, 450 гривень вона коштує. Є олійки ще дешевше, наприклад, є від українського бренду Joco Blend, вона 350 гривень. Коштує вона теж з олії сквалану. Можу залишити на неї посилання в інфобоксі, але мені ось ця дуже подобається, в неї немає аромату. Це іноді плюс. Ще одна олійка, вона вже така більш люксова, це корейський бренд, до речі, це теж корейський бренд Purita, якщо я не сказала. Ще одна олійка, якою можу раджити, це бренд Haru Haru. Це корейський люксовий бренд, і ця олія з екстрактом чорного рису. В них вся косметика, всі лінійки з олії чорного рису.
ця олійка дуже приємно такими нішевими ароматами мені пахне. Після неї така гладенька шкіра, рисова вода і рисовий екстракт, вона взагалі дуже класно впливає на шкіру. Шкіра одразу гладенька, а ще рисова вода дуже корисна для волосся. Ось ці дві олійки я використовую для масажу. Ще в мене є одна олійка, вона в мене теж в фаворитах. Я її купила одразу з цими двома. Я так думала, що вона підійде для масажу, але тому що тут написано Face Light Oil, легка олія для обличчя. Мені дуже щось хотілося з цього корейського бренду спробувати. Це Needly, мабуть, ви знаєте про цей бренд. Коротше, ця олійка – це сироватка. На ній масаж робити в мене не вийшло, бо вона швидко вбирається, але має таку маслянисту консистенцію. І мені так сподобалася ця сироватка, що я її тепер використовую кожен день. Дуже класно, на неї класно наноситься макіяж. Я її використовую, знаєте, як базу, бо шкіра суха і треба щось зволожувальне. І ця олійка просто от така крута. Мені так сподобалось, і пакування красиве дуже. І те, як вона зволожує, як вона швидко вбирається, не ліпка. Дуже прикольно, але для масажу не підійшла. Я, мабуть, зніму окреме відео про масажі, про свої результати, про те, як я роблю, але я дивлюся багато відео. Просто в Ютубі, в Тіктокі, в Інстаграмі дивлюся туторіали і щось обираю для себе. Щось там для підборіддя, для підтягування овалу. Ну, коротше, роблю акцент на тих зонах, які мені цікаві. Але зроблю таке відео, якщо потрібно. Ще один засіб, такий осінній, це такі педи з кислотами. Це BHA, AHA, PHA кислоти, корейський бренд Sunbae Me. Дуже прикольні такі диски. Це найпопулярніші зараз засоби у Кореї. Вони, мені здається, роблять педи з усього. Для всього, я б так сказала. Для зволоження, для сяйної шкіри, для ексфоліації. Ось ці дуже класно ексфоліюють шкіру. Тим паче зараз сонця не так багато і шкіра просто така гладенька після них. Я використовую не кожен день, а десь 2-3 рази на тиждень. Дуже гладенька шкіра від них. Коротше, рекомендую, якщо у вас є проблема з текстурою, з нерівністю шкіри, з пігментацією, дуже класно вони справляються. Ще для того, щоб зробити шкіру після літа більш такою однорідною, прибрати якісь пігментні плями, зробити її більш сяючою, дуже подобається ось цей крем. Він такий легкий. Мій улюблений корейський бренд Skin 1004. Це крем, він так називається Brightening, то капсульний крем. Там є такі маленькі капсули всередині, і їх це не як скраб, вони одразу так розчиняються, але дуже легка текстура у крему, дуже швидко вбирається, зовсім не ліпкий, все, як я люблю. І дійсно він дуже так освітлює шкіру і вирівнює тон. Дуже подобається, і ще мені подобається ось це пакування, яке просто відкрив, нанес, не треба нікуди пальчиком ліз. Далі декілька засобів для волосся, якими я почала користуватися. Можливо, ви помітили, в мене з'явилась чубчик-шторка. Якось восени хочеться довгі волосся, якісь такі чубчики. Коротше, ось цей чубчик-шторка чи гардинка. Треба укладати. І я використовую фен і круглу щітку. І дуже класний засіб я знайшла. Якщо у вас не вистачає об'єму на волосі, а такий чубчик класно укладати саме на якісь такі засоби для об'єму, бо щоб воно так красиво лежало, фіксувалося. Коротше, ось цей тафт. Він для сушки феном і надання об'єму. Він дає реально класний об'єм. Його треба нанести на вологе, мокре волосся, на корінь та на довжину трішки.
і висушити феном. Дуже класно буде триматися, і форма тримається, і навіть коли вологе повітря, навіть коли прям дощ якийсь, реально штука тримає. 150 гривень коштує, я не очікувала. Ще для фіксації дуже люблю ось цей спрей, це Schwarzkopf Got To Be. Класний лак для волосся, який теж буде тримати вам ось цю шторку, чи волосся, чи ваші локони. Дуже міцно. Зараз мені це актуально, бо ношу довге волосся взимку і в осені, влітку завжди з чубчиком, завжди з хвостиком. Коротше, ось такі штуки для нової зачіски. Декоративна косметика. Що зараз люблю, чим користуюсь? Коротше, тональний крем. Я вже зняла на нього, до речі, догляд окремий. Дуже класний тональний, це тональна сироватка, тональний тінт, отак от з пипеткою, дуже такий ріденький. Це Maybelline Super Stay, він на шкірі матовий, але всередині є такі світоотражаючі блискотки маленькі, які реально відбивають світло, і шкіра і матова, і сяюча одночасно. Не знаю, як це відбувається, але такий феномен. Зараз він, до речі, на мені. Дуже легка текстура, довго тримається, реально може підійти для жирної шкіри, для комбінованої, для нормальної, для сухої. Дуже класна текстура, легенький, перекриває середненько. Коротше, використовую, дуже задоволена. Так ось, в нас ще в магазинах немає, на мейкапі його можна купити. І мій відцінок, який мені підходить, бо я його в Польщі купляла, 0,3. Парочку консилерів, бо ці питання дуже часто мені задають, порекомендую класний консилер. В мене тут аж два. Так, один Maybelline, ну, відомий майже на весь світ, я не знаю, скільки йому років, 10-15, ну щось таке, дуже давно він на ринку, але ось цей відтіночок 0,5, це трішки рожевий такий коректор, я би сказала. Він має рожевий підтон і дуже класно перекриває саме темні кола, сінці, якщо вони є, ну коротше, щось таке під очима, темне. Він з цим справляється, він дуже легкий, він не обтяжує зону під глазами, під очима, він не сушить, дуже класно виглядає, люблю і раджу. Якщо у вас така не дуже темна загоріла шкіра, бо він такий світленький, вам точно сподобається, якщо ви шукаєте. Ще один консилер, який мене вразив, бо щось не очікувала від NYX, такий класний консилер. Це консилер сироватка. Сама така назва говорить сама за себе. Легка текстура, зволожувальний, такий приємний на шкірі. Я б його використовувала навіть як тональний крем, бо такий класний. Знаєте, коли ось не хочеться фарбуватися, от проснулася, фарбуватися не хочеться, хочете щось там замазати під очима, якісь там недоліки на шкірі, просто можна його так розтягнути легенько пензликом чи руками. Він виглядає як шкіра, реально, просто дуже класний. В мене відтінок ваніла 0,3, щось 0,3 мені підходить останнім часом завжди. Мені подобається, що це помпа. Ви використовуєте цей, використаєте цей консилер до останньої крапельки. Дуже класний для макіяжу, для зрілої шкіри. Якщо вам 45+, це просто знахідка. Він реально не матує, не висушує. Дуже гарно виглядає. Сподобався. Ще один засіб – це рум'яна. Нещодавно в мене було два відео з рейтингами. Був рейтинг кремових рум'ян і рейтинг олійок і блисків для губ. Так ось, мені дуже сподобався цей засіб – це рум'яна 4 в одному. Це Evelyn, дуже бюджетний засіб. Ось так виглядає. Це рум'яна, вони дають дуже красивий такий сяючий ефект на обличчі.
їх можна наносити не тільки на щочки, можна наносити на губи, і дуже красиво буде поєднуватись і губи, і обличчя. Дуже класний продукт, я про нього розказувала у минулому відео, якщо не бачили, подивіться. Просто супер. Знаєте, теж ці дні, коли не хочеться фарбуватися, рум'янець додала і все просто чудово. Ще один продукт, який я дуже часто використовую в повсякденному макіяжі, в якомусь яскравому макіяжі, це коричневі підводки. Майже не використовую чорні, бо коричневі, на мій погляд, вони більш натурально виглядають на обличчі. Вони дуже класно підходять не контрастної зовнішності. Якщо у вас світлі очі, світле волосся, саме так, як і коричнева туш, коричневий лайнер повинен бути в вашому арсеналі, це 100%. Так, дві коричневі підводки, які можу раджити. Так, перша – це Maybelline. Вона темно-коричневого кольору, має ось такий класний тоненький пензлик. Вона класно підійде навіть брюнеткам, у кого шатенкам, у кого темні очі, темна шкіра, темне волосся, бо вона коричневого насиченого кольору, дуже красива. Майже чорна, але не чорна. Класна підводка, рекомендую. Ще одна підводка, вона вже більш підійде білявкам, світле волосся, світлі очі, голубі, блакитні, зелені, сірі, будь-які. Це NYX, так, це в мене інший продукт. Ось ця підводка Epic Liner, відтінок Brown. Дуже красива підводка на очах. Це світло-коричневий колір. Його вже видно, що він такий красивий, насичений, шоколадний, але не дуже темний. Тут теж пензлик, дуже тоненький, сам малює стрілочки. Шикарна підводка, водостійка, нікуди не дівається. Ці два лайнера. Дуже раджу, якщо ніколи не користувалися підводкою коричневого кольору, обов'язково спробуйте, вам сподобається. І поєднувати її з коричневою тушею – це просто дуже красиво. А саме з тушею, якою я вам зараз покажу. Це несподівано мій фаворит, ще мені здається, з 2016-го, я не пам'ятаю, коли саме ця туш вийшла, це Lash Sensational від Maybelline, але цей відтінок я почала використовувати не так давно, і він дуже красивий. Коротше, з коричневим лайнером вам потрібна коричнева туш у відтінку Burgundy Brown. Цей колір настільки гарно виглядає на очах, на віях. Я не знаю, чому я раніше ігнорувала коричневі туші і підводки, мені просто соромно. Але я виправляюсь. Рекомендую цю туш, вона і вії роблять просто отакі шикарні, і вона не осипається, вона дуже довго тримається, вона не розмазується, вона просто шикарна. А ще цей колір, він такий, знаєте, трішки з червоною ноткою, такий дуже красивий осінній колір. Коротше, придивіться, якщо не пробували, просто спробуйте. А якщо ви хотіли класно чорну туш, якщо ви в пожиках класної чорної туші, ось ця туш, яка нещодавно теж в мене з'явилась, Cosmic Black, це колір, це Sky High, я люблю класичну Sky High, люблю коричневу Sky High, люблю водостійку Sky High, коротше, я всі ці туші обожнюю, але ця, вона насиченого чорного кольору, це коли просто треба зробити smoky eye, такі прям насичені чорні, а попереду нас чекають корпоративи. Коротше, ця туш просто дуже-дуже красива, вона робить красивий об'єм, вона розподіляє, вона класно тримається, змивається водою. Коротше, чорна туш, якщо ви в пошуках, зверніть увагу саме на колір Cosmic Black. Одна палетка мені дуже сподобалась останнім часом. В мене якась ностальгія по бренду MAC. В них вийшла ось така лінійка палеточок невеликих з дуже класним дзеркалом, яке можна дивитися, робити макіяж. Ця палетка, вона називається щось там Бургунді.
Коротше, 6 відтінків Бургунді Тонс. Тут є дуже класний відтінок Хокс, який з 2013 року вже популярний і який я сьогодні використовувала в макіяжі. Тут є дуже класні шимери, матові відтінки, і всі вони в моїй улюбленій гамі. Тож якось я цією палеткою користуюся останнім часом дуже багато, такі осінні класні кольори. Вона теж офіційно, до речі, продається MAC на мейкапі, тож залишу вам посилання на цю маленьку палетку. Бо в магазинах вже її немає. А ще хочу підтримати свою коліжанку Валю Оусеріна, бо вона нещодавно відкрила свій маленький класний бренд під назвою Оусеріна Б'юті. І вона зробила тут 5 класних пігментів мультихромів. Якщо ви дівчина, яка любить такі мультихроми, дохроми, такі цікаві тіні, сьогодні, до речі, один відтіночок у мене на очах, то я вам дуже раджу підтримати українського блогера Валю і подивитися, можливо, вам сподобається і придбати собі один з відтінків. Це пігменти розсипчаті, які дуже красиві, знаєте, тут є такі відтінки, які просто, я не знаю, як вони, із чого вони зроблені, як це взагалі можливо, що вони так мерехтять класно. Коротше, залишу вам теж посилання на сторінку Валі, ви зможете подивитися на ці просто нереально круті пігменти, можливо, придбати собі щось до сезону свят, який вже наступив. Ще одне моє велике захоплення – це блиски, олійки, щось таке красиве, вологе на губах. Це те, чим я зараз найактивніше користуюсь. Давайте покажу, по-перше, що в мене на губах сьогодні. І це помада Superstay Vinyl Ink. І це відтіночок 35-й, Чікі. Мені здається, це популярніший відтінок у цій колекції. Колекція вже давно з'явилася. І це виглядає як блиск для губ чи рідка матова помада, але це дійсно дуже стійкий продукт, дійсно дуже стійка помада, яка просто її не стерти нічим. Але вона ось так от красиво блищить, вона дає вологий ефект на губах, дуже красива. Трішки може відчуватись така липкість, за счет цього вона і дуже стійка, бо вона так, знаєте, приліпає до губ. Але доволі комфортна, не можу сказати, що якісь неприємне відчуття, мені нормально. Вона не розтікається за контур, вона класно тримається, дає вологий фініш і майже не відбивається на стаканах чи на чомусь, тобто вона ось така і так і виглядає, коротше, на губах. Дуже класно. На цьому буду завершувати своє відео. Бажаю нам скорішої перемоги, бо, до речі, тривога ще триває, поки я тут записую відео. Бережіть себе обов'язково, ми дуже скоро побачимось у нових відео. Всім пока!